Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як запам'ятовувати те, що ти прочитав. Буває у вас так, що книга була класна, ви пам'ятаєте, ви читали 2 місяці тому, але про що там було, ви взагалі не пам'ятаєте. Сьогодні ми поговоримо про практичні кроки, як допомогти вам запам'ятовувати те, що ви читаєте. Більше, звичайно, це відноситься до нехудожніх книг. Художні книги легше нам запам'ятовувати навіть без якихось практичних підходів, якихось активних наших дій, тому що там є історія, тому що там викликаються емоції. А от як книгу, як, наприклад, книга по саморозвитку, як запам'ятати її, тому що вона була корисна, тому що вона цікава, тому що ви правда хочете мінятися, я вам розкажу в цьому відео. По суті, ми говоримо про активне читання. І передусім я хочу, щоб ви, коли читали книгу, задавали собі питання, чи я погоджуюся з автором, тому що книга – це думка автора. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Вести діалог з автором – це перший і дуже-дуже важливий крок до того, щоб запам'ятовувати те, що ви прочитали. Задавайте собі питання під час прочитання книги, чи я погоджуюсь, що те, що я вже знаю, автор підтверджує, а що навпаки заперечує. А якщо автор говорить щось, з чим я не погоджуюсь, то чому я не погоджуюсь? Які мої аргументи? Ви все це можете писати на полях. Запитання до автора, ваші аргументи проти того, що він говорить. Також ви можете запитувати себе, як змінюються мої переконання у зв'язку з тим, що я прочитав. Якщо те, що ви прочитали, наприклад, відрізняється від того, що ви вже знали чи в що вірили. І так, другий крок, чи другий найважливіший підхід – це писати в книжці. Я розумію, що може бути важко, нас вчили не писати в книжках, не загортати сторінок, дуже бережно відноситись. Можливо, часто ви брали в бібліотеці книжки, їх треба було повертати і, страшно писати в книжці. Але письмо в книжці – це саме те, що допомагає нам запам'ятати те, що ми читаємо. Тобто, перше – це ми ведемо діалог з автором, друге – ми пишемо в книжці. І от я хочу розповісти вам 3 способи ведення нотаток для того, щоб краще запам'ятовувати. І так, підхід перший. Коли ви читаєте книгу, записуйте головні думки або якісь ваші висновки головні в кінці розділу. А потім, коли ви закінчили читати і повернулися до книги, перечитайте те, що ви написали, і продовжуйте читання. Так у вас будуть нотатки в кінці кожного розділу головних пунктів. Коли ви завершили читати книгу, візьміть головні думки з тих пунктів, які ви написали, і перенесіть їх на обкладинку книги всередині. Тоді, відкривши книгу, ви побачите ваші висновки, ваші думки, головні по всій цій книжці. І було б добре вам час від часу переглядати ці нотатки, щоб не забувати. І так, підхід другий. Коли ви читаєте, обводьте ті слова, які вам не зрозумілі. Підкреслюйте ті думки, які вам були цікаві. Придумайте свою систему поміток. Наприклад, зірочка – це означає щось, якась важлива думка в цьому розділі. Або ви можете, наприклад, поставити значок лапки, що означає, це хороша цитата, я б хотів її використати, наприклад, в своїй промові чи в тому тексті, який я буду писати. Придумайте свою систему і в книжці позначайте на полях якісь цікаві моменти в книжці. На полях пишіть питання, які у вас виникають. Наприклад, а чому автор так вважає? Або а чому тут сказано так? Ведіть діалог, той, про який ми говорили в першому підході, з автором на полях. Це дуже важливо для того, щоб краще запам'ятовувати те, що ви читаєте. І так, підхід номер 3. Дістаньте чистий папірчик, просто А4 папір, і напишіть все, що ви знаєте про книгу. Якщо ви дивились моє попереднє відео про те, як обирати книгу, то на момент, коли ви книгу купили, ви вже багато про неї знаєте. Запишіть все, що ви знаєте про книгу на цьому папірчику. Це може бути, наприклад, у вигляді ментальної карти. Далі, коли ви читаєте, ось ви прочитали якихось там 20 хвилин чи годину, скільки у вас є в вашому дні, внесіть на цю ментальну карту всю додаткову інформацію, яку ви дізналися. І так, після кожного вашого прочитання у вас буде додаватись інформація. І коли ви повертаєтесь до книги, наприклад, ви прочитали сьогодні, завершили, внесли всю інформацію на ментальну карту, то завтра, перед тим, як читати, перегляньте все, що ви записали вчора. І тоді тільки починайте заново читати. Відповідно, з кожним разом
Ваша ментальна карта буде доповнюватися інформацією, і кожного разу ви будете переглядати все більше і більше інформації. Ось такі є способи читання, які допомагають вам запам'ятовувати. Воно ще називається активне читання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви використовуєте активне читання, чи ви підкреслюєте в книжці, чи навпаки вам, можливо, важко і незрозуміло, як це робити. Буду дуже рада з вами поспілкуватись в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось з вами в наступному відео.